Поліція ловила активістів, які приходили на акцію. Якщо покаже камера там молодого хлопця, якому порвали штани, побили, він весь гребзюсь. Поліція, як завжди, ловить наймолодіших на якби хлопців, таких активістів, які не хотіли тікати, які вважають, що вони роблять там свої дії правильно. Тому що гральний бізнес в Україні незаконний. Так, то ви там не хочете. Привіт! Мене скинули з другого поверху, зі сходів, коли я туди виліз. Коли я впав, мене почали добивати ногами, дубинками. Потім запшикали це перцевим балончиком і запхали в автомобіль знову. Хто це зробив? Поліція. Наносили удари дубинкою в області лиця, в області почек, білі з ног, по лицу. По корпусу, несмотря на то, что большинство ребят, еще не совершеннолетние. Мы пробовали законным шляхом через, в тому числі, и от багатьох покидьків цієї будівлі, тобто поліції, прокуратури і так далі, закрити ці контори. Тільки в Києві 500, одна контора. Два тижні ми займаємось тим, що розсилаємо депутатські запити, що ми пишемо заяви, що у нас є купа відео, де неповнолітнім дають можливість грати в автоматах і так далі. Фактично майже жодної реакції на ці дії. Що зараз буде? Де більше всього буде? Машину лягає, подивитися. Ще одного. Помогите кто-то. Еще один что? Не кричите, я вас умоляю, не надо это кричать. Сейчас подъедет еще один. Зараз їм треба захистити МСЛ, да? Російську контору, яка просто користується деградацією, відверто кажучи, частини народу. Значить, будемо ми так, як і вони з нами. Даємо їм півгодини, якщо не називають, то переходимо до більш рішучих дій. Якщо називають прізвища цих людей, будемо гнути до того, щоб їх вигнали, посадили, повинні з ними зробити по закону. Данные ответственных мы добыли. Завтра будем разбираться. На сегодня, я думаю, все расходимся. Всем спасибо за поддержку. Всех, кто неравнодушен, всех, кто пришел. Еще 490 точек в Киеве. Только одного МСЛ осталось. Так что много хороших вечеров еще предстоит однозначно. Еще повоюем. Слава Украине! Героям слава!